П'ятниця, 10 листопада. В ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні починаємо з такого. Нова хвиля соціальної допомоги. Уже сьогодні відкрилися 26 пунктів. Там, де потрібно, буде виїзні пункти. Протнабори від міста отримають 72 тисячі криворізьких сімей. Дозвіл на виїзд у дії. Автоматична заява формується в реєстрі актів цивільного стану. Спрощено процедуру оформлення документів на виїзд дітей за кордон. До дня боротьби з пневмонією. Обстеження раз на рік проходити необхідно, навіть якщо немає ніяких ознак захворювання. Як зменшити ризик запалення легень? Спочатку повномасштабної агресії виконкомом міськради разом з Радою оборони міста видано більше ніж 474 тисячі безкоштовних продуктових наборів криворіжцям. Сьогодні стартувала чергова хвиля, допомогу отримують ще понад 72 тисячі родин. Сьогодні в місті стартувала п'ята у цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів уразливим категоріям криворіжців. У числі перших отримувачів – мешканка Тернівського району Віра Сімакова. 73 роки до категорії, якої, ну, по втраті кормильця. Вон уже 10 років, як його немає, що як умер. Ну, то тут допомога якась є. Той год три рази я отримувала, а цей раз перший раз. Можна місяця два-три жити на ті продукти. Я люблю печене, мука, олійка. Ну, а так, вроді, все нормально. Макарошки були хороші. Вже не вперше отримує проднабір і Станіслав Костянтинович. Каже, дуже цінує таку турботу. Звісно, важливо. Порой грошей не вистачає на хліб. Трошки підмога буде. Я є працівником бюджетної сфери, працюю в будинку Милосердя Затишок. На теперішній час, коли дуже важко стало і проживати, і працювати, і все, ну воно просто дуже вдячна. Я дуже вдячна за ці набори. Непогані, дуже непогані набори, дуже. Вони дуже виручають людей. Вже у перший день видачі допомоги у пунктах багато людей. Хочу подякувати за те, що наша мерія так безпокоїться про нас, пенсіонерів, та не тільки пенсіонерів, а вразливі верстви населення, знаходять кошти для того, щоб допомогти. Такий момент тяжкий під час війни, вона дуже важлива для того, щоб людям якось вижити в цій ситуації. Тому що у пенсіонерів є дуже маленькі пенсії, на які вони просто не виживають. Цей пункт видачі проднаборів сьогодні відвідав Юрій Вілкул. Цій хвилі буде видано більше 72 тисяч наборів нашим жителям міста. І вже сьогодні відкрилися 26 пунктів. Там, де потрібно, буде виїзні пункти. Я вважаю, що ми як можна швидше допоможемо більше 72 тисячам сімей нашим отримати продовольчі набори. Від сьогодні видача продуктових наборів здійснюватиметься з понеділка по суботу включно з 8 до 15 години у 26 стаціонарних пунктах. У Тернівському районі планується видати 14 тисяч продовольчих наборів, 14 категоріям населення. Зокрема, це сім'ї, в яких є учасники бойових дій в АТО або пов'язані з російською агресією, сім'ї, які мають отримувачів допомоги при народженні дитини, сім'ї, які мають дітей під опікою, сім'ї, які отримують допомогу замість аліментів на дітей, і пенсіонери, які отримують пенсійну виплату від 2600 гривень до 8100 гривень. З собою потрібно мати паспорт і карту криворіжця. Особи з інвалідністю третьої групи повинні при собі мати або посвідчення про інвалідність, або довідку МСЕК. Ну і всі категорії, які мають ще інші пільги для видачі
цих продуктових наборів, вони повинні при собі просто мати ці пільгові посвідчення. Якщо людина приходить і не має якогось документу, або ну, з якоїсь причини її немає в списках, ми все це перевіряємо і вносимо, звісно, цю людину в списки. Для мешканців віддалених мікрорайонів міста організовано виїзне обслуговування. Враховуючи велику чисельність отримувачів допомоги, криворіжців просять не поспішати до пунктів видачі в перші дні, аби не створювати черги. Продуктових наборів вистачить всім. З питань роботи пунктів, доставки за місцем перебування, мешканці можуть звернутися безпосередньо до пунктів видачі продуктових наборів або до контакт-центру Кривого Рогу за номером 1520 для операторів «Київстар» та 499-1520 для інших операторів. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день. Громадяни, які прихистили в своїх домівках переселенців, і надалі будуть отримувати соціальну допомогу за програмою прихисток. Але її розмір в опалювальний період залишиться на рівні літнього сезону. Майже 450 гривень на місяць за одного переселенця. Збільшення до 900 гривень, як було минулого осінньо-зимового періоду, державою не передбачено. За жовтень заяви на отримання такої компенсації в нашому місті подали майже 2000 криворіжців. У нас вже розпочався так називаємий опалювальний період. У минулому році в цей період за розміщення внутрішньопереміщених осіб громадяни отримували по 30 гривень за кожен день розміщення, тобто десь приблизно 900 гривень за місяць за розміщення однієї внутрішньопереміщеної особи. Це було прописано в постанові, прийнятої урядом. На жаль, на цей рік, хоча планувалися зміни, однак сума залишилася без змін, така, як була влітку. Тобто 14 гривень 77 копійок за розміщення однієї внутрішньопереміщеної особи. Це десь близько 450 гривень. Тож хочу звернути увагу мешканців нашого міста про те, щоб вони, коли отримують кошти, були в курсі того, що ця сума у порівнянні, наприклад, з вереснем або з серпнем не буде змінюватися. Дуже хочеться наголосити, про це повторюємо постійно, щоб люди звертали увагу на якість заповнення заяви, тому що це дуже важливо. Ми направляємо сканкопії цих заяв до міністерства з подальшим їх передачею для виплати. Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка дозволить батькам оформлювати тимчасовий дозвіл на виїзд дитини за кордон у застосунку Дія. Це значно спростить та здешевить процедуру отримання дозволів. Досі отримати дозвіл на виїзд дитини за кордон можна було лише офлайн у нотаріуса у присутності обох батьків. Нова форма має на меті значно спростити процедуру отримання дозволу. Тепер це можна зробити в Дії. Автоматична заява формується в реєстрі актів цивільного стану шляхом інтеграції цього реєстру з порталом електронних послуг «Дія» і перевіряється автоматично всі дані, які зазначаються в заяві матір'ю. Якщо вони підтверджуються відповідно до реєстру з актів цивільного стану щодо дати народження, ім'я по батькові дитини і так далі, то ця заява формується і автоматично направляється до застосунку «Дія» батька, який протягом 5 днів повинен або підтвердити, або не підтвердити. Після того, як батько надав дозвіл, така заява автоматично потрапляє до бази. Якщо перевірка підтверджує наявність цієї заяви, тоді надається дозвіл матері на перетин державного кордону. Все це повинно запрацювати, тобто всі ці технічні моменти, на протязі 8 місяців після прийняття постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята 7 листопада. Також слід пам'ятати, що на сьогоднішній день, все ж таки, відповідно до законодавства, на час воєнного стану, дозвіл другого з батьків не потрібний. Електронний дозвіл дійсний протягом року. Процедура його отримання в дії безкоштовна. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день. Дванадцятого листопада у всьому світі будуть відзначати День боротьби з пневмонією. Як убезпечитися від цієї важкої недуги та на які симптоми потрібно звернути увагу, дізнавався Михайло Бистров.
Щороку близько півмільярда людей в усьому світі хворіють на пневмонію. Вона ж стає причиною смерті для близько 4 мільйонів. Через пандемію коронавірусу кількість випадків запалення легень збільшилась. Лікарі нагадують симптоми недуги. Вона буде характеризуватися такими синдромами, як інтоксикаційний, тобто ви завжди побачите, що дитинка або людина дуже погано себе почуває. У нас є таке поняття, як toxic child, тобто якщо ви дали дитині ібупрофен або парацетамол і ви розумієте, що їй стало набагато краще, то це не пневмонія, тому що дитина завжди себе буде почувати погано. Будуть пов'язані симптоми, власне, безпосередньо із органами дихання. Це буде почастішення частоти дихання, це буде почастішення серцевих скорочень, тобто ви будете відчувати так тух-тух-тух-тух, сильно б'ється сердечко, підвищення температури тіла. Пневмонія може бути викликана різними збудниками – бактеріями, вірусами, грибками та найпростішими мікроорганізмами. Убезпечитись від ускладнень допоможе вакцинація проти вірусних інфекцій, стверджують медики. Найефективніші методи – це вакцинація від грипу, коли буде ще нова хвиля. Зараз вже ковід у нас знову почав активно збільшуватися кількість випадків, то від ковіду вакцинація. От, це стосується ускладнень на фоні вірусної інфекції. Якщо ми кажемо про бактеріальні пневмонії, то це є загальні рекомендації. Здоровий спосіб життя, це нормально висипатися, повноцінно їсти, намагатися в цей час не сильно стресувати. Згідно нашого календаря щеплення, ми робимо вакцини, які входять в склад гемофільна паличка типу Б, завдяки чому ми і профілактуємо пневмоніки. Але в нас є ще пневмококова інфекція. На жаль, на даний момент це йде як рекомендуємо вакцина, тому з 2 місяців по великому бажанню батьків і за можливості ми можемо вакцинувати і профілактувати цих діток. Тобто фактично дітки, коли вакциновані від пневмококової гемофільної інфекції, фактично не хворіють на бактеріальну. Лікарі наголошують, у групі ризику маленькі діти та літні люди, а також хворі на цукровий діабет та інші хронічні недуги, ті, хто контактує з великою кількістю людей. Дієвий метод діагностики пневмонії – флюорографічне обстеження. Флюорографія – це скринінговий метод, який показує досить поверхнево, чи є проблеми в легенях. Якщо в людини нема симптомів, не кашлю, не схуднення, то і вона, наприклад, не працює, то раз на 2 роки флюорографію рекомендують проводити. Якщо людина працює в колективі, наприклад, то, звісно, це щорічне обстеження, раз на рік проходити необхідно, навіть якщо нема ніяких ознак захворювання. Михайло Бистров, Максим Пономарьов, Владислав Талалай. Цей день. Цей день триває, далі будуть такі теми. Дбаємо про серце. Всі системи, вони взаємопов'язані між собою. Поради лікаря в сезон мінливого тиску і перепадів температури. Майстер-клас від зірки танцю. Це як гра. Я люблю грати, тому я буду грати з ними. Член журі фестивалю «Танцююча осінь» Костянтин Томільченко влаштував інтенсив для криворіжців. Кото-кафе у Кривому Розі. Не коментуєш, так? Хвостаті співробітники зустрічають відвідувачів незвичної кав'ярні у центрі міста. Вже рік, як в Україні реалізується програма Фонду енергоефективності «Віднови дім». Її мета – фінансування будівельних робіт з відновлення житлових будинків, пошкоджених внаслідок військової агресії Російської Федерації. Криворізьке ОСББ КР «Наш дім» вирішило взяти участь у цій програмі і зараз працює над тим, аби отримати кошти на ремонт 2 будинків, які відповідають всім вимогам програми.
Ці два багатоповерхові будинки постраждали внаслідок ракетного удару. Особливо дісталося даху та вікнам у під'їзді. Але мешканці не впали у вічі. Зібралися на загальних зборах ОСББ і вирішили діяти. Зробили за власні кошти косметичний ремонт покрівлі та трохи оновили міжпанельні шви. З вікнами допоміг благодійний фонд МОМ. Потім дізналися про діяльність Міжнародного фонду з енергоефективності, який готовий фінансувати всі роботи з капітального ремонту будинків в рамках програми «Віднови дім». Цей будинок підпадає під, ми можемо замінити дах, тому що вибуховою хвилею нам його підняло. Ми, звісно, коли ще не знали, що будемо приймати участь, що є така програма, і наша область попала під цю програму. Ми його підклеїли, тобто зробили косметичний ремонт, щоб він простояв і осінь, і зиму, а вже весною би там щось робили. І міжпанельні шви. У нас є ділянки, які по 2-3 метри. Просто шви просто повипадали. До сьогодні в будинках було виконане експертне обстеження постраждалих ділянок. На черзі складання проєктно-кошторисної документації. Плюс необхідно ретельно підібрати майбутніх підрядників. Якщо всі ці складові задовольнять Міжнародний фонд з енергоефективності, слід гарантовано чекати на допомогу. Транші надійдуть у два етапи. Перший – це 70% від загальної суми піде на придбання будівельних матеріалів та власне роботи на об'єктах. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день. Мінлива осіння погода може спричинити загострення серцево-судинних захворювань. Як підготуватися до ймовірних проблем зі здоров'ям? Про це з фахівцями кардіоцентру другої міськлікарні спілкувався Валерій Кожухар. Різкі перепади атмосферного тиску і температури повітря восени можуть посилити симптоми серцево-судинних захворювань, викликаючи аритмію і дискомфорт в ділянці серця. Навіть здорові люди, вони є чутливими до різних перепадів атмосферного тиску, перепадів температур. І це є нормально, тому що це живий організм, він так реагує. Особливої уваги варто приділяти пацієнтам, які мають хронічні захворювання. Це і захворювання, що стосується дихальної системи, це захворювання, які стосуються серцево-судинної системи, це захворювання, які стосуються нервової системи. Чому всі системи, вони взаємопов'язані між собою? І так як шкіра реагує на наш холод, на холод своїми змінами, які ми можемо бачити, так само на холод, на перепади того самого атмосферного тиску реагують наші судинки. Критично важливо для людей з вадами судинної системи бути готовими зустрічати погодні коливання. Потрібно збільшити контроль за артеріальним тиском, навіть якщо ви знаходитесь на постійній антигіпертензивній терапії. Потрібно загострити контроль над показниками рівнів цукру, якщо є проблеми з толерантністю до глюкози, цукровий діабет або предіабет. І дуже часто є потреба в короткочасній, тимчасовій збільшенні дози або в корекції дози, в принципі, лікувальних засобів, які людина приймає. Але і людям, які вважають себе здоровими, теж треба дотримуватися профілактичних заходів. Дуже важливо загострити свою увагу на здоровому способі життя. Це в першу чергу норма у всьому. Це в першу чергу фізична активність, це збалансоване харчування. Дуже часто ми чуємо слово «дієта», але дієта – це не що інакше, як правильне харчування, збалансованість жирів, білків, вуглеводів, відсутність як голодання, так і переїдання. Тому що всі крайнощі, вони приводять до якихось, скажімо, потім наслідків. Аби запобігти судинним спазмам, необхідно уникати переохолодження. Будучи в літі, потім в холод, ангіоспазми, скачки тисків і можуть бути перші прояви якихось захворювань. Негативний психологічний та емоційний стан людини теж може зашкодити серцево-судинній системі. Ми зараз живемо в складний час, в складний військовий час, коли всім тяжко. Дуже важливо підтримка друг один одного в цей складний час добрим словом, якимись, не знаю, вчинками, да, горнятком, да, теплої кави чи
навчаю. Це важливо. Важливо підтримувати один одного. А що стосується десь, да, якихось індивідуальних речей, намагатися все-таки розуміти, що все погано закінчується. Закінчується, все буде добре. Важливо себе підтримувати. Зараз міняється пора доби, подовжується ніч, більше темно. В темноті завжди розвиваються десь якісь елементи осінньої депресії. Для цього є дуже хороший спосіб, як цього, ну, скажімо так, намагатися прибити, пригнітити цю депресію. Це активний відпочинок. Спорт, біг, прогулянки, є можливість плавання. Це все допомагає змінити обстановку, відволіктися. І щиро рекомендую кожному намагатися долучати цю активність до свого життя. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день. Завтра у Палаці культури «Центральний» відбудеться фестиваль «Танцююча осінь». А сьогодні член журі конкурсу Костянтин Томільченко дав майстер-клас для усіх, хто прагнув поринути у світ хореографії. Карина Крикун поспілкувалася з українською зіркою танцю. Цими вихідними в Кривому Розі відбудеться 20-й ювілейний фестиваль «Танцююча осінь». Перше за декілька років він пройде в офлайн-форматі. Заявлено більше 40 колективів, майстерність яких буде оцінювати іменити журі. З міста Київ до нас приїхав Костянтин Томільченко, режисер, хореограф, постановник, креативний продюсер телевізійних проєктів «Танцюють всі», «Х-фактор», «Україна має талант», також постановник відомих таких шоу на ВДНХ, як «Вартові мрії», «Барон Мюнхгаузен» та багато-багато інших. Навіть у 2019 році він встиг попрацювати з відомим цирком Дюселе як хореограф, як постановник саме цих шоу вже європейського рівня. Перед фестивалем для всіх, хто закоханий в мистецтво танцю, Костянтин Томільченко провів майстер-клас на тему «Інтенсив в хореографії». Я перед фестивалем, в принципі, як це, як традиція, даю майстер-клас. Не в кожному місті, в Кривому Розі так трапилося, що перед фестивалем запросили дати майстер-клас. І я сьогодні буду давати майстер-клас. Тривалістю 3 години. А для мене 3 години – це недостатньо, тому я дам, наскільки я можу, в принципі. І я бачу дуже багато дітей. Ось, буде цікаво. Програма майстер-класу? Це постійно змінюється, знаєте. Це як гра. Я люблю грати, тому я буду грати з ними. В ході інтенсиву учасники знайомились, розповідали про себе, виконували поставлені режисером-хореографом задачі, які будили творчу фантазію та потребували розумової та фізичної гнучкості. Тим самим учасники розігрівались перед завтрашнім фестивалем. Карина Крикун, Владислав Талалай. Цей день. Котяча кав'ярня. Такий незвичний заклад віднедавна працює у Кривому Розі. Наша знімальна група познайомилася з пухнастими барістами та готова поділитися враженнями. Фішкою цього кафе у центрі міста міг бути умовний ванільний раф, або ж, як варіант, мигдалевий чізкейк. Смаколиками тут і справді поласувати можна. Втім, головні іміджеві принади – інші. Вони муркотять, іноді дозволяють почухати себе за вушком і виглядають максимально мімімішно. Ідея виникла вже давно, коли я вперше почула про кото-кафе у Львові і дуже хотіла туди потрапити. І ось я одного разу там побувала і зрозуміла, що я хочу щось таке у нашому місті. Задумане вдалося. Кривий Ріг обзавівся справжнісіньким кото-кафе. Нині тут 5 хвостатих працівників. Вони в нас працюють за їжу та житло, так.
Зараз у нас тут знаходиться 5, і ще 2 ми доліковуємо. Ми шукаємо таких, які дуже-дуже люблять людей, які дуже контактні, які прямо клієнтоорієнтовані, так сказати. Вони, ну, взагалі, більша частина вуличних котиків, вони дуже люблять людей, тобто на ручки завжди йдуть. Підтверджуємо, декого з 4-лапих працівників не варто просити двічі. Наш оператор сказав, що він не любить котів. Вкуси його. Інші звикають до нової домівки, тож поки тримаються осторонь. Щоб не злякати цих красенів, важливо дотримуватися правил. Не можна лякати котиків, не можна знімати котиків зі спалахом, не можна шуміти рядом з котиками, не можна тягати котиків. Ну, звичайно, це більш для діток стосується, тому що дітки, хочу котика. Ну, тобто цього не можна, там, не можна підіймати. Якщо котик не хоче спілкуватися, його не можна там примушувати до цього. Не можна турбувати тваринок у їх кімнаті. Так, у них є своя кімната відпочинку. Лакшері життя у всій красі. За таких умов можна навіть відмовити в інтерв'ю надокучливим телевізійникам. Кіт. Поняв, не коментуєш, так? Без коментарів, окей. Під вечір вони вже трошки устають. І або міняються, хтось виходить, або відпочивав зранку, а хтось заходить знову лежати і відпочивати від людей. А от самі відвідувачі, здається, від котів не втомлюються. У мене основні 2 котів вдома. Я почти мама котяча, тому все добре. Хай вони до мене йдуть, я з ними побалакаю. Подобається дуже. Хороша така задумка про котів. Хочеться і про собак, звісно, але і коти теж хорошо. Власниця закладу зізнається, зраділа б, якщо деякі хвостаті знайшли нову родину. Проте в перші ліпші руки цінних співробітників віддавати точно не буде. Це не буде так, що ой, хочу котика, забираю. Звичайно, ми зараз розглядаємо якийсь юридичний контракт, ну, про передавання тваринки до сім'ї. Ну, тому що, щоб тваринка була в безпеці, коли від нас поїде. Та співбесіду. Тобто, я думаю, що я буду спілкуватися з людиною, яка хоче всиновити до себе котика, тому що котик – це не тільки там погладити, покормити, це дуже велика відповідальність. Олег Гендриксон, Денис Захаров. Цей день. Такими були новини п'ятниці. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.